Привіт усім! Сьогодні я приїхала ось такий маленький ще один садовий центр. Ось він тут. І хочу показати вам, що тут є. Я дуже люблю цей магазин, тому що в ньому є завжди щось таке дуже цікавеньке, щось таке дуже... Ай! It's beautiful! Yeah, it's very nice, see? Well, once you get into gardening, you get hooked in it. Yeah, I do. It's addictive. Oh yeah, oh don't tell me that. I know it exactly. Yeah. Yes, yeah. Yes, it's addicted. It's very addicted. The weather this year isn't great for the garden, it's too wet and windy. You know, this is not a big problem. I know. Yeah, that's fine. Where are you from, your accent? Ukraine. Ukraine? Yeah. I'm from Ukraine, but I'm a long time here. Oh, 25 years I'm in Ireland. Yes. Yeah. You like Ireland? Oh yeah. Warm weather. Yeah. Except the rain, it's but anyway. Yeah. It's so sad. Yeah. I hope it will be resolved very soon. Do you know? Because Putin, he doesn't want to lose face. Do you know? Anyway, he's lost. He's lost everything. He lost his face. Yes, and you know the people now are very disappointing about what he did. Because they know there are a lot of lies, a lot of things not good for people, and the people start understanding that it will be big. The big thing is if the people in Russia, you know, rise up against him. Anyone that opens their mouth like that, they're taken out. That's right. Yeah. Yeah. Okay. Thank you. Nice to meet you. Nice. I'm going around. I will be. Enjoy your garden. Yeah. Thank you. All right. Yeah. Thanks. Bye. Bye. Я перепрошую, тут розмовляла з ірландцем, і він питався, чи я люблю садити квіточки, чи я люблю дуже садові рослини, садок свій, подвір'я, люблю, звичайно. Хотіла просто вам показати, подивіться, яка цікава, от цікавий такий нарцис. Бачите, яка в нього трубочка, який в нього носик, яка вона біленька, просто чисто біленька, всередині трошечки, там є жовтенького, а взагалі вона дуже гарна формочка в неї, бачите, ось така. Ось, ну і такі, як я вчора купила рожеву, в мене такі синенькі є, це голубенька, бліденька, рожеві, червоні маргаритки, дуже їх люблю, але наразі в мене немає зараз ще місця, куди їх ткнути, я мушу все спочатку спланувати, тільки потім, ну і знову фіолетові, бачите, отаких мені потрібно, тільки були б вони червоненькі, рожеві, у мене фіолетових дуже багато, я вже купила і любелію, і купила, любелія теж фіолетова, не синя. І зрештою, ну таку можна, щось таке би можна було, дивіться, вона теж така, це петунія, але це не петунія, це якийсь різновид, я забула, як вона називається, тут десь повинно бути, калібрахія, ось, калібрахія, і от вона досить така, досить непогана, але мені треба якогось яскравого такого відтінку, мені потрібно такі яскраві, щоб були кольори, ось тут у нас є бегонія, але це на пізніше. Ось така гарненька червоний колір такий просто, вона така вся, як бачите, така як трояндочка. Ось, є жовтенька дуже гарна теж, її можна в горщик, її можна в ці підвісні такі горщики посадити. І вона, до речі, не однорічна, її на 3-4 роки навіть вистачає. Ця теж біленька, така би була бегонія, але я вам скажу, що тут ціни досить такі кусачі. Дивіться, 3 євро. Одна ось така бегонія, хоча її можна черенками нарізати потім і розмножити. Тут ми маємо ще щось. Зараз я подивлюся, тут щось рожеве. Так, це в нас діаскія. Не знаю, що це таке. Але вона ось показує такі рожеві квіточки. Але вона росте високою, бачите? Мені потрібно або ампельне, або... Так, це теж щось таке, рожеве. І знов таки, напевно, воно коштує теж 3 євро. Червоняста, але щось таке мені потрібно. Ну, гвоздичку я не маю куди висаджувати. Гвоздичка трошки завелика. Знов таки, є пеларгонія, теж 3 євро. Біленька, звичайна. Звичайна біла. Кампанула, там щось таке. Ось чомусь знову фіолетовий, бузковий колір.
теж 3 євро. Ага, це таке якесь як флокси, щось таке подібне. Мені потрібно ось типу такого. Бачите, ось такий колір був би навіть Пітер Пен. От щось таке навіть гарненьке, воно заплітає саму цю, і воно дає, напевно, я таке щось і візьму. Мені треба по краях, от довгий горщик, і по краях мені потрібно, щоб було щось яскраве. Біленька в мене є петунія, Blizzard White. Отака вона біленька. В мене є біленька петунія, то я дам її по краях. Посередині буде одна фіолетова, і мені треба ще по краях щось червоного. Ну, ця досить гарненька така, бачите, вона є кольорова, але вона знову-таки, вона росте високою. І вона там, до речі, мікс. Тут є декілька всяких різних. Потрібно подивитися, що б мені підібралося таке. А тут, щоб ви думали, що це таке, зайчикова капусточка. Це кислиця. Теж 3 євро. Це теж це кислиця, але вона, бачите, яка зелененька з такою бордовою серединкою. Вона дуже добре вживається з орхідейками, вона дуже добре росте, вона розмножується насіннячком, сипеться насіння і вона зростає. Зараз ми подивимося, тут є ще ось таке щось, але воно теж високе. Гарне, таке як первоцвіт, 5 євро за горщик, але воно високе, мені треба низенького. Братчики я не хочу брати. Подивіться назву. Ліходора. Типу Ліодора, але це не Ліодора точно. Воно синеньке повинно бути. Ось такий колір має бути, бачите? Щось таке воно дивне. Грейс Варт. Ліодора. Ну-ну. Ліодора. Ну це те саме, що тільки з іншого боку. Ось таке дійсно дуже гарні оці бегонії, вона така досить насичена, в неї дуже гарне листя. Воно листя таке темне, бачите, воно таке ж темно-темно-зелене і переливається. Ось на сонечку просто воно безподобне. Я, напевно, візьму собі таких декілька. Цікаво, яка її ціна. До речі, 3 євро. Можна було б взяти, в мене є 6 підвісних горщиків, і посерединці, по одній можна би було посадити. Вона така досить, бачите, набита, така досить гарненька. Ось. Але скажу вам чесно, краще брати вже з квіточкою, щоб ви бачили, що саме вам зацвіте. Тому що я колись купила ось такі, що були тільки маленькі, так, отакі от вони були. Це, напевно, буде теж 3 євро. Але ніж брати, так, це 3 євро. Можна брати й такі, вони довше потім, вони довше наростають, довше цвітуть і вам навіть буде. Але добре брати з квіточкою, тому що колись я була одного разу купила рослинки маленькі, і вони мені зацвіли просто звичайною такою квіточкою п'ятиполістковою, зовсім без цих, без, зовсім інакша вона була. Дивіться, первоцвіт різного вигляду. Оце вже гібридні ці сорти. Оцей навіть такий мішаний з оранжевим, такий досить гарний. Бачите, ось ця така дуже цікава. Досить такий цікавий колір в неї. Бачите, серединка ніби просто тичинка одна терчить. А ці такі собі пухнастики. Досить непогано, якщо є можливість, є де, то можна висаджувати. Знову таки, бачите, так як я вам казала, вже є дуже багато віоли, вона така гарна. Багато, така великоквіткова, є різні. До речі, зараз віоли дуже багато, тому що її, ось бачите, жовта, до смаку, до кольору, який хочете, є. Навіть одного разу були жовто-блакитні, напевно, спеціально вивели їх для того, щоб ось такий цікавий колір. Це вже маленька, це вже дрібнесенька, прямо буквально, ось бачите, дивіться в пальчиках, яка вона маленька, така от собі цікавенька дівчинка. Ось. Ніжна, дуже гарна. Це така, теж такі метелики. Було б місце, можна було б їх висаджувати. Ось то, що вони, дивіться, як і це цікавеньке. І це. Як пандочка. А ось, дивіться, оті, що я казала вам, жовто-блакитні. Ну це блакитне, але оце і нижні пелюстки, вони жовті. Отакі більш жовтіші. Тут на камера трошки засвічує. Ну і маємо знову любелію. Цікаво.
Цікаво, скільки тут любелі. Треба подивитися, не бачу я ціни. Зараз я гляну на любелію, бо мені потрібно ще кілька, напевно, зо два таких горщика, мені потрібно буде любелії. Але я не бачу на них ціни. Фіолетова знову, фіолетова, синя, фіолетова любелія. Ой, це такий гарний барвінок, подивіться, він навіть з квіточкою, бачите, але він має варієгатне листя. До речі, дуже гарний. Та. І коштує 4 євро за горщичок. Ось там, бачите, 4 євро такий. Ну, досить, 2 можна купити, воно дуже гарно заплете потім. Заплете грядку, воно дуже гарно покривне, як покривний, він чудовий. Щось тут таке червонясте. А це ці, це песики. Дуже багато, бачите, оці такі. Львіний зєв, як нас колись називали. Антирінум, антирінум. Добре, подивимося, тут є в нас горошок. Горошок дуже добре, він звисає. І дуже смачно пахне, коли цвіте. Любелії дуже багато, я візьму тільки... Мушу зорієнтуватися, тут є ще й мікс навіть любелії. Ось вона є тут кольорова, може бути рожева, біла, в неї трапляється. Так, тут у нас є 3, 6, 9. 9. Але не бачу, яка ціна. Абсолютно не бачу зовсім ціни. Немає тут нічого, щоб можна було... Тут є в нас петунія. Тут є петунія, тільки яка вона? Теж мікс. Ну, от я знов таки ці мікси дуже не люблю, тому що ці мікси потім можна висадити. Коли купуєш, може бути одна рожева, останні всі білі. Або навпаки, всі фіолетові, одна якась там біленька чи рожева, чи ще якась. Краще купувати те, що ви бачите. Оце така інша вона петунія. Подивіться, вона має такий цікавий колір. Ну і ось таке, але це Pink Lace рожеве. Рожеве, щось таке ажурне. Тут теж є вона різна, тут навіть є така, знаєте, ось вона, ось така петунія кучерява. Треба подивитися зараз, вибрати буду щось, і я вам вже коли виберу, така є. Це великоквіткова, рожева, горяча, нам казати вона. Hot pink. Hot pink. Знову фіолет. Фіолетового нам не потрібно. Ну і тут, відповідно, є і горошок, і салатики, і капусточка. До речі, це брокколі. Правильно? Так, це брокколі. Ось. Ой, не брокколі, а брюссельська капуста. Ось, брюссельська капуста. Це теж салатики все. Все салатики, розсада. Це в нас є, пам'ятаєте? Це пастернак. Пастернак, парснепс, пастернак. Тут зелена цибулька, чи чайвс, який називається в нас, капусточка. Ну, є. Тут, якщо, наприклад, мати тепличку, то можна висадити собі. І ось тут, бачите, в цьому центрі я купую землю. Тут дуже вигідно вони продають. Можна купити за 10 євро 3 мішки по 125 літрів. Це дуже добре. Ой, яке гарненьке воно. До речі, це теж жовтеньким, теж коштує 3 євро. Я, напевно, зараз візьму собі коробочку і щось таке підберу, щоб можна було висадити в ті горщики. Знову, бузкового кольору. Ну, от бузкового тут просто неймовірна кількість. Це у нас тут таке саме, тільки знову мікс тих самих, що я купувала колись. 3,50, вона тут, я бачу, напевно, біла. Он біленька цвіте, можна було би купити і біленької, хоча би одненьку. І вона потім, вона дуже добре сіється, вона дає насіннячка дуже багато. І... А може щось ось таке купити? Дивіться, яка красота. І вона така яскрава рожева, яскрава, така більше фуксієвого кольору. Флокс. Субулата. 3 євро теж. Ну, зараз я зорієнтуюся. А є такий самий, дивіться, флокс. А, це та сама Ліодора синя. Добре. Дивимося ще. Щось тут є таке. Знову таки. Бачите, бурелія, тільки вона фіолетова. Та рожева, а ця фіолетова. І от мені треба червоного. А червоного я не бачу. Це такий гарний теж. Воно укривне. Якщо маєте бордюр, з нього можна робити бордюрчик. Він такий попри дуже гарно застеляє. Ой, яка ніжно-рожева гвоздичка.
Ось тут таке, он та така яскрава гвоздика червоняста. А я все-таки притримуюся, напевно, думки, що я куплю ось оці по дві з одного боку і з іншого. І буде дуже гарно воно в горщику. Є ще така бліденька, можна таку взяти. Ось, зараз я виберу щось і тоді вже вам покажу, хто любить хвойнички, прошу дуже, подивіться, який гарний, прямо цвіте оце кущик. Якщо його посадити, він ось так і буде. Він буде рости і буде постійно цвісти ось цими такими. Подивіться, яка це ніжність. І воно пахне. Воно чимось таким легеньким-легеньким, квітковий такий запах. Боже, яка це, яке це чудо. От попробуйте, скільки цих квітів є, і це хтось їх придумав, поєднав одне з другим. Подивіться, яка це красота. Це просто таке саме, тільки рожеве. Зараз я вам покажу. Такий самий, тільки рожеве. Подивіться, теж це саме. Бачите, цей самий вид, тільки він вже рожевий. Я вам скажу, що це зовсім недорого, бо він коштує, зараз я подивлюся на ціну, ну, напевно, теж десь 3-3,50, може 4 євро. Але тут цілий бедінг, цілий такий, бачите, можна купити такий цілий кошик. Ось, в ньому їх є 6. І вони коштують 10,95 одна. 10,95 за цілий такий набір. Це чудово. Ось тут теж, бачите, дивіться, навіть три види є така. Ось оця трошечки, вона більш синіша. І є ще така бордова, до бордового. Тобто ці теж можна купувати і компонувати, наприклад, з біленькими, з рожевими. Дуже гарно буде. Ось, тут є їх відтінки, бачите, скільки, дивіться, і білий, і бордовий, і навіть такий кремовий. Ну і біленький, звичайно, теж дуже гарно. Я не знаю, я обожнюю ці всі квіти, я наскільки це все люблю. У мене якби було 10 гектарів землі, напевно, я би їх всі використала під квіти. Це чесно, це правда. Ну, ось тут такі собі овечки, такі собі прикраси є. Он той черевик мені дуже подобається, бачите? Дивіться, який він цікавий. В ньому висадити щось таке, щоб воно заплітало, було б дуже гарно. Ту саму любелію навіть, або можна ромашечки, можна маргаритки. Дуже гарно буде. Ось такий собі будиночок. Теж досить гарно. Ну, це чисто як прикраси, бачите, тут немає такого. Звичайно, є просто лиш би було, але мені подобається сам факт. Оці такі прикраси садові. Подивіться, скільки тут є. Це голубіка, це, як вона називається, ну, скажіть мені. Не пам'ятаю по-українськи. Ну, blueberry, 9 євро, кущик. Досить таки, його багато тут є. Дивіться, скільки. 9 євро кожна ця. Кущик, давайте продивимося. Буксус. Буксус є різний, така форма, кругленька. Є квадратні навіть обрізані. Тільки он є такий, що, бачите, оцей такий закручений він. Чудово. Малинка. Малинка і вже з ягідками, з цвітом. З цвітом, вірніше. Я думала, що це ягідки зав'язалися. Вже ні. Смородинка теж вже вся в цвіті. Чудово просто. Лаврушечка. Кому потрібно? Лаврушечка є. Супер. It's beautiful. Thank you. Це дівчатка працюють тут. І дивіться, який гарний клен. Він не пожовк, ні, він такий має. Він такий буде на протязі літа. І потім він буде такий червонястий. Дерево росте, це деревце. Якщо його висадити в ґрунт, він так і буде, отакий червонястий. Дуже прикраса, дуже гарна прикраса на самому подвір'ї. Дивимося тут. До речі, я казала, що мені потрібно на цим бідіумі щось. І ось отакі штуки. Ось отака штука. Дуже навіть була б добра. Але воно десь коштує, напевно, порядка 25 євро. Ось, прошу, дуже щось таке подібне. Але мені треба щось тяжке. Таке, щоб воно не падало. Навіть оце 39 взагалі коштує. Але він дуже великий. Це нагромадний такий. Нагромадний цимбідіум. Ну, горшків є дуже багато, я би сказала. Мені треба щось простіше. Зараз я перейду от сюди. Тут є кераміка. Ось таке от. Кераміка, 9 євро. Ось такий великий, але він занадто великий. Він дуже великий. Це якщо пересаджувати, то пізніше десь через яких 2-3 роки. Мені би згодилося щось таке високе.
типу того, але воно, бачите, вже облізло. І ціна на ньому, звичайно, 20 євро. Трошки задорого. Ну, величезні є такі, прямо цілі. Величезні, величезні отакі. Не знаю, скільки там літрів, напевно, з 50 буде в цих в таких вазах. Це на вулиці. Ці ще більші, бачите, отакі. Ось, ці ще більші. Тут є вибір шалений, вибір просто величезний. І можна вибрати для свого подвір'я, вибрати для свого... До речі... А хто сказав, що мені треба круглий? От щось таке ось, напевно. Знов таки воно на дворі буде недобре, бо то треба... Можна брати обливний, ось такий, він з діркою, до речі. І знов таки 19,95 ціна, зовсім кусача. Бо мені треба два. Пам'ятаєте, мене розбилися два. І мені потрібні два такі горщика. Тут теж з діркою. Воно такий, щоб міг бути. 12,95, і він має зверху покриття. Почала говорити, хто сказав, що мені потрібно круглий. А можливо, буде і квадратний. Бачите, ось такий. На цим відео, причому він був би навіть, ну теж, 25 євро. Міг би бути і квадратний, тільки він низький. Мені потрібно високий. Мені потрібно щось таке високе. Щось таке високе, а я тут не бачу високого. Ну ці взагалі громадні, громезні, як каже Марина. Громезні. Вони такі зроблені під гарбуза, напевно, під тикву. Ось така от штука. Добре, йдемо далі, подивимося. Там є в нас, дивіться, тут є й черешні. Це вербичка. Вона така чисто декоративна, бачите, вона теж штамова. Її прищепили, ось отут десь на горі, напевно, швидше всього. Так. Оце загальна, це, до речі, вся палиця, основа, береться, нас кажуть, бейс. Я деколи запинаюся, я вже перепрошую, тому що в мене плутається трошки англійські назви і наші українські. Я мушу пригадати, як воно, тому що в мене зразу приходить на думку чомусь тільки англійська назва. Ось оцей основа, оця палиця, вона йде верба, як завжди. А на неї вже йде щеплення, бачите, і ось є прищеплена вже сортова верба, тобто якийсь гібрид, щось виведено, щось чимось, і вона ось такими, вона отак підросла, вона вже вище рости не буде, просто буде давати, от вище може рости тільки звідси, ну раптом може, ну 2 метри хіба що висотою. Ось, продана вербичка ця, і вона такими буде звисати, такими от прямо китицями, дуже гарно, бачите, дуже гарно. Тепер давайте подивимося з цієї сторони, тут є в нас обеліск. Червоний обеліск, цвіте вон такими, подібний як черешенька, навіть листочки в неї подібні на сакуру, ось, але це якийсь різновид швидше всього, давайте подивимося звідси, ну це для, кажеш, це яблучко, а, це райське яблучко, бачите, ось, краб епл. І воно цвіте, потім опадає цвіт. Якщо встигає опилитися, то тоді будуть яблучка. В нас, до речі, я вам покажу, я під'їду на свою територію, і там на такій зеленій площі, там є висаджені декілька цих яблунь, вони вже великі. Та територія, до речі, в мене дуже багато обсаджена такими яблуньками. Це теж яблучка. І це теж райське яблучко, тільки вони трошечки інакші. Бачите, вони вже біленькі. Ось цвіте, пахне яблунькою. Вільха, пізнаєте? Ельм. Його вирощують тут для огорож. Наприклад, відгороджуються, щоб не робити паркан, висаджують вільху, щоб відгородитися від сусідів. Берізка там я бачу по листочках. Молоденька. Ось. Ще тут щось є. Я дерев цих, правда, не знаю всіх. Ось там бачу черешня біленька. Бачите, ось цвіте. Зараз ми підійдемо ближче. І оце називається прунус. Прунус – це так якби слива. Бачите? Коштує 50 євро. Вона теж цвіте біленьким. Такими біленькими квіточками собі. Ось, це сливка. А це черешенька. І вона має, бачите, такі купчасті. Подивіться, подвійні. Є така квіточка, а є така з жовтеньким на одній черешенці. Різні квіточки. Швидше всього це є чоловічі і жіночі.
там в кутику щось таке цікаве, пухнасте, але я туди не доберуся, бо там закладено горщиками. Вони на зиму складають дуже так рослинки одна коло іншої, щоб вони не померзли. І укривають їх. А це наразі ще не. Ну, це туя. Теж вільха, як ви бачите. Бачите, вільха? Ось. Ну, а це черешенька теж. Я бачу по листочках. Черешня, може, сакура, ці, що вони люблять висаджувати для прикраси. Смородина. Ну, тут є багато такого. Каштан. Ось, прошу дуже, якщо ви хочете, маєте бажання собі посадити на подвір'ї каштан. Бачите, як вкривають кокосом, вкривають зверху коріннячко на зиму. Бачите, як? І, відповідно, воно не швидко випаровується з них вода. Подивіться. Бачите, вкриті. Це магнолія. Це така темніша, як моя магнолія. Вона теж вкрита, щоб в неї не замерзло коріння. Добре, йдемо далі, бо я вас, напевно, вже втомила цими кущами і деревами. Йдемо до квітів. Йдемо ожина. Можна купити і ожину. Але я вам скажу чесно, я поїхала в ліс. Але це не ожина. Хоча дивна така, листочки в неї пухнасті. В неї зовсім інше листя. Подивіться. Я перший раз таку бачу ожину. Ну так, blackberry. Blackberry – це ожина. А насправді в неї якесь таке дивне листя. І воно з цього боку таке пухнасте. Таке м'ягеньке, пухнасте, просто м'ягусіньке. Ожина взагалі дуже колюча. А це не має колючок. Можливо, такий сорт. Ось, ідемо далі. Так, буксус, туї, деревця, знову буксус, тут є клематіси різні-різні, але нам зараз клематісів не потрібно. Ми йдемо сюди, піона. Ні, це рододендрон. Це дендрон білий, в мене рожевий такий є. Мій ось такий подібний. Так, мій ось такий. Ось рододендрон. Дженіфена. У мене такий рожевий. Ось тут піони є. Піони різні. Піона є і червона, і біла. І вони рожева. У мене рожева є біленька. Ну, в мене вже мої великі, такі мої вже, певно, до метра дотягують, як на даний момент. Ось. Тут теж нас таке щось цікаве. Ось є навіть такі кущові. Треба мати великі. Подивіться, яка красота. Просто квіточка неймовірної красоти. На її колір такий. Подивіться, вона потім робиться зелененька, розпускається. Бачите, тільки вона розквітла. А потім робиться ось така рожева. Бачите, як цікаво. Вони тут поєднуються прямо на гілочці. Подивіться. Чудо. Ні, розпускається бордова, а потім вона робиться ось така зелененька. Бачите, втрачає так якби колір. Ну, цікаво, досить цікаво, я би сказала. О, яка красота. Тут хости теж є. Я дуже люблю хости, але вони забирають дуже і дуже багато місця. В нас з'явилися іриси. Подивіться, іриска. Угу. Це такий дуже бліденький. У мене такий один є, але якщо він не замерз, то він буде. Знову ці цибульки, пам'ятаєте, що ми дивилися з вами, бачили, як вони ростуть? Крила ангела. У мене є такі два, я дуже їх люблю. У мене є в двох горщиках, дуже гарно, я їх теж висаджу. Вон та царська корона, яку називають, вона тут якась кущиста дуже. Люпин. Це в нас теж щось таке цікаве, з червоним листячком. Оце, я думала, що це як подібне, як наші будяки. Ну, але це щось таке цікавеньке. Ось, знову, оця квіточка, тільки вона вже біла. Бачите, вона кремова така з зеленим. Така, як та ми з вами дивилися, рожева. Це така тільки кремова, дуже гарно. Зараз ми ще поглянемо. Тут є такий садовий комплект, стільчик і столик. Це для любителів, хто має великі дуже подвір'я. Тут в нас теж така от красота. А ще вчора я прокупила ось такі нарцисики. Я теж купила, вони маленькі. Вони не є дуже великі, вони середнього розміру, але вони дуже-дуже гарненькі. Вони такі прямо і дуже-дуже ароматні. Зараз дивимося ще. Там дуже багато є пеларгонії.
Ми тут пройдемося, тут у нас є знову маргаритки, вже трошки іначі. Такі вони мають більшу велику жовту серединку. Там роз, багато троянд, але це нам зараз не потрібно, бо я шукаю за чимось іншим. Угу. Це така ж. Цього нам не потрібно. Ось, дивіться, це теж. А цей повністю зелений. От він отакий зелений весь. Спочатку він такий зелений, чи потім він зелений, робиться трошки світліший, такий ніби кремово-зелений, а такий фісташковий просто. І такий потім фісташковий і залишається. Ну і цикламени. Цикламени ви бачили, я вам показувала, у нас цикламен росте на дворі. Тут є багато пеларгоній. Пеларгонії нам зараз теж не потрібні. Зараз я подивимося ще. Тут дуже багато таких є деревце. Теж воно штамове, прищеплене. Ой, вон та така гарненька, подивіться, яка гарненька, така як папороть, не папороть, таке собі деревце. Зараз підійдемо ближче, я покажу вам. Ось, тут так влаштували вони таку зелену галявинку, типу у нас на дворі. Дивіться, столики, на ньому дуже багато різних, теж квіточки викладені. Дуже гарно. Оце таке теж цікаве. Ось, така от як в мене та фіолетова. До речі, я купила рожеву, а ця була б дуже гарна навіть теж до компанії, до колекції, на двір. Гарненько. І ось оці, бачите, ось оці, що я там пригляділа, вони цвітуть ось такими біленькими, буде дуже гарно. Так, камелія, рожева, камелія. Дуже, так само, хто має місце, можна просто чудово прикрасити вхід, той самий. Ось такі. Вони мають, тут працюють дуже дівчатка з таким дуже тонким смаком, я би сказала, тому що вони висаджують, комбінують так рослини, що оці горщики можна купити 2-3, і це буде прикраса всього подвір'я. Подивіться, ось така сама ще ця, тільки вона мілкоквіткова, і вона така темно-темно-бордова. Бачите, квіти в ній такі, так як ми ті там бачили, зелені, білі. Зараз ми ще тут, я вам покажу. Ось така комбінація теж, бачите, дивіться, рожеве, трошки фіолетового, цикламен. І оця от, такий як первоцвіт, яскраво-яскраво, оранжево-жовтенький. І ось оце деревце, бачите, дивіться, яка красота. Воно коштує 180 євро, не багато, не мало, але це з горщиком. От ви можете купити, принести на подвір'я, поставити його, і буде вам прикрашати ваше подвір'я. Камелія. Камелія чудова, просто вона красуня. Азалії, як я вже казала, азалії я не люблю, і вони мене не люблять. Є ще такі, жовтенькі, і вони чиніста, ой, перепрошую. Таке от жовтенькі, вони ще й пахучі. Ну ось, іду візьму, попрошу у дівчаток якогось горщика, азалія. Попрошу якогось, я би сказала, кошика, напевно, чи що, щоб я могла скласти те, що я захотіла. Дивіться, нарцисики, теж з такою трубочкою. Бачите, яка в нього цікава серединка? Ну, ось оці укривні, бачите, воно знизу, але воно дає потім квіточки. Досить гарно буде. А я? Ці біленькі знову. Вони дуже гарні. От вони в комбінації з іншими квітами, вони просто виглядають шикарно. Просто шикарно. Я би сказала, вони такі тверденькі. І оце всередині в них, подивіться. Це вже насінні коробочки. Дивіться, як воно розвивається цікаво. Hello. Oh, yeah. Hi, how are you? Good. Are you working here? No. Okay. You just come in to... No. Yeah, look something. Воно всередині сусідку побачила з бувшого будинку. Ось такі насінні коробочки в них формуються. Бачите, яка тут? Ага, добре. Візьмемо на замітку, буде насіннячко, треба прийти і... попросити в дівчат. Ну і ось оцей первоцвіт. Проліски чи так, це проліски. Вони теж пахнуть, то такі як дикі гіацинти, але це ще інакше. У мене дикі гіацинти є на подвір'ї. Воно такими цибульками розмножується. Бачите, і ось такі саненькі собі китички. Пахне гарно дуже. Ну ось, багато дуже всього є. Зараз я собі візьму кошика чи коробочку і підзбираю щось. Ну йдемо всередину. Ой, які тюльпанчики гарненькі. Подивіться, яка красота. Маленькі. І така собі композиція коштує 25 євро. Ой, які пухнастики. Ось така от тут красота. Ще. Це на, скажімо так, для прикраси, для декорації.
як ідея. Подивіться, яка красота. Зараз я вам покажу. Коробочки, три пляшечки звичайні. І в ньому просто різно такі, я би сказала, різні. По одній, по дві квіточки. От бачите, такий собі складається така композиція. Дуже гарно. І якщо так взяти, то ціна 22 євро. Високі ось такі вази. Це все штучні квіти. Тут можна підібрати щось. Вау! Дивіться, яка красота тут на горі у нас. Тут є кафе. Можна купити собі кави. Сісти, посидіти. Ось тут є знову горщики, великі такі. І тут у нас є насіння. Тут є насіння дуже багато, всього всякого, квітів і картопля. Тут це є навіть для фермерів. Соняхи, кому потрібно, прошу дуже. Ось тут у нас є цілий вибір. Дахлії, як георгіни, жоржини по-нашому, так? Ось тут є теж різні квіти. Та сама любелія. Та. Ось така тут насіння на всякі різні потреби. Тут є зелене все, так? І салатики, і огірочки, і морква. Це до городини. Ну і тут у нас є ось така. Цілий ряд від шкідників. Це ви знаєте, бачите? Універсальний bug control. І, до речі, він контролює не тільки шкідників, а і всякі захворювання. Ось оцей препарат ви теж вже бачили, я вам його показувала. Дуже багато є для роз. Хотіла вам щось розповісти. Ті підживки, які тут є в готовому вигляді, називається plant food, їда для рослин, ті речі, які йдуть для ягід, для полуниці, для малини, їх можна використовувати для орхідей, як підживку. Чудово працює, просто орхідейки полюбляють такі речі. Ось тут у нас є теж ось ці plant food. Я говорила ось про це, бачите? Для помідор і для ягід. Дуже-дуже добре. Ну ось така от є садовий інвентар, теж можна купити. І зараз я ще щось вам покажу. Є отакі всякі горошки. Мені, до речі, треба буде на піони. Але це не зараз, це я потім. Ну ось, і грунти. Іду я прошу дівчат ящика. До речі, риба, кров і кісткова мука. Чудова підживка до всіх абсолютно рослин, до всіх. Я навіть розвожу його в водичці і я поливаю фафіопеділуми, я поливаю, це теж кісткова мука, бачите? Bone meal, кісткова мука для, до речі, бачите, кісткова мука, дуже багато кальцію, воно допомагає утворенню коренів. Майте це на увазі. Тут насіння. Чудово. Окей, добренько. Ну все, огляд наш закінчився. Потім покажу вам, що я купила. Сульфата заліза. Чудово. Добренько, дякую вам. Покажу вам ще потім, що я купила. І будемо прощатися. Все, па-па.